безпосередньо з народними депутатами поспілкуємося, які в них настрої нині і пріоритети. Вадим Івченко, народний депутат від фракції «Батьківщини», нині з нами наживо. Пане Вадиме, я вітаю вас в нашому етері. Добрий день. Доброго дня всім. Сьогодні багато хто з різних фракцій опозиційних і ваші, зокрема, говорять про об'єднання парламенту, відкинути всі свої політичні амбіції на період напруги в державі і почати напрацьовувати якісь такі спільні ініціативи, аби однорідним був парламент. Ви бачите цю єдність сьогодні, зараз, от в перший день роботи під склепінням, чи все-таки народні депутати кожен десь тягне ковдру на себе, кожна фракція займається своїми обіцянками, а не займається безпосередньо безпекою загальнонаціональною. Ваше бачення? Дякую за запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про певне об'єднання, то ініціатором тут має виступити президент. Все ж таки у президента є монобільшість, і коли президент бачить, що в принципі він може навколо захисту територіальної цілісності, навколо економічних, енергетичних питань, навколо питань, скажімо, боротьби з ковідом, об'єднати парламентські сили, щоб працювати в одному руслі, щоб не було там різних театральних шоу, щоб кожен зміг доєднатися і допомогти Україні і українцям в усіх цих сферах, то, звичайно, тут має бути ініціатива президента. Тоді б ми дійсно змогли би сісти за стіл перемовин, відкинути всі політичні шоу, які останнім часом робилися, і, звичайно, працювати консолідовано в певних сферах над певними законами, особливо над законами, які я назвав вище. Але, на жаль, такої ініціативи немає. Це ініціатива опозиційних фракцій. Ви пам'ятаєте, Тимошенко звернулася до президента навколо формування уряду національної єдності, національної довіри. Там, де зможуть бути фахівці, які швидко розберуться в проблемах в кожній галузі, тому що у нас, як я вже сказав, і економічна, і продовольча, і енергетична проблеми, і вони не вирішуються, пане Вадиме, на жаль. Пане Вадиме, а чи можна було б без титулів, без посади, без портфелів, так, аби це не називалося там урядом єдності, урядом альтернативним, просто це зробити фахівцям, які кожен на своєму місці, умовно ті, хто зараз народні депутати, теперішні, колишні міністри, зробити це без титулів, без якихось створення окремих урядів. Ви не вбачаєте, що це можливо було б сьогодні ефективніше, швидше, і не потрібно було б нічого створювати додатково? Ні, ви знаєте, коли ви запитаєте українців, що за 2 роки змінилося, коли фактично діє уряд Шмигаля, нічого. Цей уряд потрібно змінювати. І однозначно потрібно набирати сильніших людей в усіх галузях. Що це означає? Це означає, що ми швидше можемо просто об'єднатися. Ось зрозумійте, аграрії мають об'єднатися навколо сильного міністра. Енергетики мають об'єднатися навколо сильного міністра. Це мають бути впливові і фахові люди. Тільки при об'єднанні і при тому, що вони авторитетні, ми зможемо напрацьовувати певні ініціативи. Ну не може студент або там продавець квітів, або хтось ще, який фактично не пройшов життєву школу, генерувати ідеї, точніше він може, але об'єднувати людей йому так не вдається. І ці 2 роки вони показують повний розвал державного управління в усіх сферах. Тому тут потрібні люди, які вміють і знають, які перші 100 днів, які перші кроки зробити, щоб владнати ситуацію в усіх сферах. Також є ініціатива від народних депутатів, аби заслухати президента, поставити йому від суспільства свої запитання. От якщо президент прийде в парламент, ви би яке йому запитання поставили? Почули мене, так? Почули, пане Вадиме? Я почув тільки останнє. Я почув тільки останнє, якщо яке запитання секунд, я би так, задав би президенту. Ні. Трошки я не би, так. Я би, знаєте... Трошки не так, не якби став президентом, я уточню трохи. І от хочуть депутати заслухати президента в парламенті, того, який в нас нині, Володимир Зеленський. Якщо він прийде до трибуни, ви б від суспільства, яке йому питання поставили? Для чого президенту війти в парламент, а не працювати умовно на Банковій далі? Що б ви його запитали, як би це вплинуло на ситуацію, яка є сьогодні? Ви знаєте, я б запитав наступне, чому президент не становиться президентом України,
він є президентом певної політичної сили, чому він не може розпочати об'єднавчі процеси, і чому він не використовує досвід, чому він не використовує, скажімо, різні депутатські, ну скажімо так, знайомства, депутатські якісь комунікації в міжнародному нашому світі, на міжнародній арені, задля того, щоб спільно працювати над збереженням територіальної цілісності, над боротьбою з ковідом або над економічними питаннями. Чому він не хоче об'єднати навколо, скажімо, України, навколо українських оцих всіх речей, безпосередньо тих, хто може і хто здатен додати, скажімо, збільшити можливості у, ну, скажімо, певних людей його команди. Мені хочеться, щоб президент був тією людиною, яка може об'єднувати. Цей президент, а у нас сьогодні час, коли ми можемо, ми маємо об'єднатися. І точно ми можемо, бо всі політичні сили на сьогоднішній день погоджуються з тим, що потрібна допомога. Допомога тим людям, які, ну, мають мало досвіду, і допомогти їм втілювати певні напрацювання і робити швидкі кроки. Наостанок, пане Вадиме, коротеньке питання. Ще ми запитуємо в наших глядачів, так як люди панікують, так, в різних регіонах і не тільки в прифронтових, чи є у них тривожна валізка? Ви її собі вже збирали? Чи плануєте? І взагалі, чи, можливо, ваші знайомі, батьки, родичі за питають, як це робити, бо ж народний депутат має знати всередині, що насправді відбувається. Можливо, є якась інсайдерська інформація. Ви її збирали собі, плануєте чи ні? От тривожну валізку. Перше, не збирав, не планую. Це моя країна. І у разі якихось подій, хоча я не вірю, що буде сильна ескалація, я в це не вірю. Я вірю в одне єдине, що міжнародній арені настільки сьогодні звучить оця Україна-російська війна, що просто наші партнери разом з росіянами будуть тиснути на депутатів, голосувати зміни до Конституції і всі закони по Мінському процесу. А ви знаєте, що Мінськ – це фактично автономія території Донбаса, і це фактично плюс 2 мільйони голосів, проросійських голосів, безпосередньо за уряд і за президента. Оце я чітко розумію, що тиск на депутатів тільки буде посилюватися по виконанню прийняття законодавства по Мінським домовленостям. Дякую дуже, пане Вадиме, що знайшли час, доєдналися до нашого етеру. Дякую. Плідної роботи вам. Вадим Івченко, народний депутат, фракція «Батьківщини», був з нами нині на зв'язку. А ми